Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист. Дійсно, зараз перебуваю в одному з мікрорайонів міста на місці нічного обстрілу. Близько 2:30 години ночі російські військові атакували Миколаїв. За попередньою інформацією начальника Миколаївської обласної військової адміністрації, гатили по місту балістикою. Зокрема, близько 7 потужних вибухів пролунало сьогодні вночі в Миколаєві. Зараз перебуваю на одному із місць нічних обстрілів. Зокрема, це торгівельний павільйон. Можу ближче вам показати наслідки нічних атак росіян. Можете побачити, що повністю зруйнований готельний комплекс, який попереду мене, також повністю зруйновані торгівельні точки. Зокрема, спілкувалися сьогодні ближче з власниками, з продавцями цих торгівельних точок. І от вони намагаються віднайти хоч якісь свої речі. Утім, тут взагалі важко щось знайти, щось побачити, тому що сам торгівельний ринок, сам в ринок місцевий була російська атака, прилетіла російська ракета, і епіцентр прийшовся прямо на от такі місця, де продавали люди. Дійсно, зараз відомо про те, що одна людина загинула, ще 16 отримали поранення. За попередньою інформацією, було пошкоджено так і житлові будинки, торгівельний комплекс, як я вже вам розповідала, автомобілі. І на місці влучання виникла пожежа, і досі тут працюють рятувальники.